Так, добрий день, з вами Мазур Ярик. Сьогодні у нас 22 жовтня. Пробки з двох сторін немає. Товар є, буду ходити, дивіться, яка ціна. Такий помідорчик 6 гривень. Кабачок такий 12 гривень сьогодні. Морози свої взяли. І Вови спільного, савойка така гарнесенька. 10 проси. Дай мене. О, тут його бачите, він отут стоїть, зразу, і хто хоче, будь ласка, і пишемо в групі в нього, я бачу багато писять, тільки пишуть, що питають, ви пишіть, хто сюди є, є люди, що і пишуть, а переважно питають, так що дивіться, допомагаємо один другому. Вчора тільки раз. Ага, дайкон 5-4. Такі графіті, кажуть, середні, 18 просять. Крупняк 25. Крупняк був, так. І червоно качана. Качан хорош. 5 гривень. Такі 12, а такі? 15 просять. 15 просять. Це ви просто фотографуєте? Так. Салат 30 такі. Ага. Капуста 2 гривні така, а табак 4. Такий перчик 4 гривні. Протягом має. Молода 5 гривень сьогодні. Така пекіночка 5 гривень. 1,30 м. За такий красавець. Тепличний просять 11. Бачите, красавиця. Такі зелені гриблез величенькі, середні почти що 10 гривень. А такі трохи менші. Секунд 6 гривень. Трьохрядка, був червоний по двадцятки. Геркулес. Гірочок сьогодні 14. Такий гарний 25. Красавець. 10 забрати. Ред Династія. Династія, отакі по 6 гривень. Хтось просив сорти, будь ласка. Кітка сказала. Така по 5 гривень цвітна. Порей 9 гривень. Ромашка 3,50. Червоний такий гіркий 20, а такий зелений 12. Такий баклажан 4 гривні. Тут 8 на отдачу. Бачу. 8 гривень. Пекінка така синювата. Свіженька. Третій ряд купанійський. А баклаган тебе? 5 і кабачок? 8. Третій ряд. Молоденьку хочу 4 і таку пекіночку теж 4. Стоїть поки на місці, так? Все стоїть. Молодої трошки є. 4 гривні. Красиво. Є така. Аж червона, бачите, 4 гривні. Тільки сорт не знають. Такі великі. 12. Скільки 40 років? Такі 10. Слов'яночку викопали. Третій ряд. Від вагової. Да. 6 гривень. Це слов'янка. І є капуста в нього. 2 гривні така. Центаріон. 2 гривні. Центаріон. Такі 16, такі 15, такі 20. Третій ряд, кому треба, будь ласка. На ряду огірочок 13. Кабачок трохи піднявся, а от огірочок щось не дуже. А кабачочок такий 9 гривень. Від 12 до 8. 8 це на удачу, є й 10 на удачу. Залежить, певно, від якості і від сорту. Молода 4. Ну, сьогодні молодой трохи навезли, бачите, машина. Молодой навезли. Третій ряд. Жіночка каже, такий халцедон не є. Бачите, вона вже й проростає. Це можна на пір'я її кидати. Непоганий. По 2 гривні такі. А це? 8 такий польот. Польот такий зелений, 10. Такий гарний, 15 гривень. Дайте сітку капусти. А та я? А цвітна потім? Цвітна 5 гривень. 5 гривень цвітна.
мене не прискочить. Шависька 9 гривень. Одинадцять. Баклажан 5 гривень. Такі 18. Дайкон такі 5. А капуста? 6. А сорт? Зрозуміло. Така червона капуста 6. Сорта хтось питав, але не кажуть. Ілі не кажуть, ілі забули. Вега 25-ка. Починали з 5, вже 4 просять, а беруть. Хочуть по 2. Хочуть по 2, ясно, зрозумів. Селера 10 гривень. Це вже. Червоний 15, такий гарний. Сливка 6 гривень, другий ряд. Червоний такий гарний, 14 гривень. А по чому здаєте, бо я бачу, ви продавали? 13 гривень. 13 гривень. 13 гривень, ясно. Кавунка 4 гривні. Маленька. 3 гривні на тонаж 2,50. Я бачу, хороша, дуже хороша. 23. Ярик знімає. 15, 14, 13. Зрозумів. А огірочок? Огірочок? Огірець 15. 15. А що показує, який гарний. Бачите, по 15 є. І 14 є. І ціна різна, смотря кожна. Різна ціна по якості. Або селеста. Щось одне з двох. Зрозумів. Зрозумів, 7 гривень просять. Вона, як? Це вже ви вирвали, я бачу. Вирвали, підчистили. Тільки ми не сильно красиво помили. Зрозумів. Понімаєте, вчора поняв. Не було. 2 гривні адаптер, другий ряд, від вагової. Це кінза. А це кінза по чому? Кінза, ну, 20, це 15. 15, да. Кінза 20, да. Укроп 15. І 13, ви казали, да. Огірочки такі гарні. Кому треба, будь ласка, другий ряд, від вагової. Такий огірочок 13 гривень, це другий ряд. Такий по чому? Такий по чому? 15. Такий салат 30 гривень, петрушка 15, огірочок 14. Скільки? 40, петрушка? 25. Тільки за? 40. Різні ціни є, бачите? Зрозумів. Така кінза. Добрий день. 30. Щавель? Щавель 30. Айсберг? Айсберг 35. 35. Петрушечка? 20. Базилік? 70. І кучерява петрушка? 50. І така гарна. 40. Оба, тітко, чекайте. Оба. 40. Це салат. Це салат. І ваше є? Листя селери 20. Листя селери. Знайшов не Асвон, а Солярос 6 гривень. Це Ярик, так. Просіть, можна і 10. 6. Добре, от тепер ви скажіть, я вже ж кажу. 6 просять, а кажуть, продають по 4,50. Будь ласка, нема питань. Самі сказали. 4,50. 6,50 така. Бурячок, троячок. Це Водин? Ні, Пабло. Пабло? Ну, погано, він сладкий, вінегретний. І фракція отолічну, гляньте, один в один. Така менша трошка молоденька капуста до вагової 3 гривні. Якщо що забрати, Патрич, щоб не вставити, у мене втора попить. Поняв, от такі до вагової, каже, все, щоб забрати по 3, бачите? Щоб все забрати. Так то проситься 5, да. Ну, щоб все забрати 3 гривні. Такі бурі 5 гривень. А зелених немає? Чи просиш 4,50 така сливка? Такі орішки по 70 гривень в першому ряду. А бурячок? 2,50. Середній. Перший ряд є кенді, солодка, салатна. Колись я був її взяв, на базарі мене зараз питають, а є ще така солодка? А вона, бачите, ще тут є. Це перший ряд від вагової, будь ласка, 3 гривні. Непогано. Собі додому, звичайно, не на зиму, до зими хватить якраз, тому що вона довго не буде лежати, але так для поїсти пойдуть. Селера 10 гривень. Редька 3 гривні. Данюха скоро буду дома.
А скоро це коли? Не знаю. Скоро. Каже, що скоро. Туго йде, так. Бачите, одна машина, друга і рядом третя. Ну, багато. Тут четверта, п'ять штук. П'ять штук підряд. Редька, ну. По п'ять, по десять. Перший ряд морква 3,50, непогано. А бака, да? Красива. 3,50, одна в одну. І рядом теж 3,50. 3,50. Корінь петрушки 24. Це перший ряд від вагової. Тільки знайшов. Пастернака не бачив. Рів'єра 6 гривень. А менша? А менша 4. 4, так? Да? Зрозумів. На першому ряду є цибулька така, 2,50. Це ти на оп чи просиш? А ні, ну хай, хай, я потім. А такі сьогодні по 10. Пам'ять, а? А такі сьогодні по 10. А що за сорт не скажеш? Я не знаю, це мені два ящика дали продати. Пацан на огірки каже, продаст. Навіть не набришу її. Бачите, таке графіті. Оце ж він каже, гесенький. Оце ж він каже графіті. Ні, графіті друге. Ні, ну то вони круглі, а це такі самі. Так, ну графіті, так, да, воно ж. Бачите, красавець. Такі кольорабі 10 гривень фіолетові. Ти будеш брати по 8. 27. На другому ряду більше не бачив, а це самі красивіші. Геркулес 27, такі великі. А такі? 23. Ну, 11 ящиків. Амфора. Ціни не знають. 13. Ну, з 15 було, а зараз знаю. 12, десь приблизно такі ціни. 15, 12. Ну, це одна машина, ще ціну знають. Гляну, потім напишу. Медуза така гарна. На третій ряд, перший раз, взагалі я побачив, арахіс 60 гривень. Це наш земляний, викупили, привезли. Десятки таких, бачите, це арахіс. Кому треба, будь ласка, беріть, посадити будете мати. Такі гарнесенькі, 23, третій ряд. Да. Така біла. А ви потім, коли будете виїжджати, завезете 10? Да. По 6 гривень салатна. Золотий фазан, сказали мені, 12, 8, і тільки менше 4. Да. Золотий фазан, казали, бачите? Да. Хорошо. Оце отак відрізаєш, ага. Наливаєш. Поняв. Вже... Зрозумію, закусуєш. Один в... Бачу, слояночку беруть. По чому? 6. Так і беруть? Так, усе тільки. Я бачив. Тільки що по 6 слов'янка така виходить. Вона красавиця. Я підійшов, була повна машина, ну половину було. По 6 забираю. По 6 гривень. Такі політ 15, такі 10 менші. Непоганий, це третій ряд. Непоганий, красивий. Це нас з дому привезли. Отлічно. І є ще такі сорти спаржовий. 30 гривень ламається. Просто я покажу. Бачите, ламається, це спаржова фасоль. Підійшов на гало таку. Це місна картопля. Так, місцева картопля, гала. Навіть здасть дядьку по 5,50. Бачу, картошки трохи є, ціна чуть-чуть приупала. Сьогодні ціна приупала. На цьому я перше відео буду закінчувати. Кому ще що треба, я знаходжусь, будь ласка. Зроблю друге, може, що знаю, розознаю. Ставимо лайк.